Події, які відбуваються в Україні, поділили долі мільйонів наших громадян на до та після. Те, про що ми всі знали лише з уроків історії та книг про війну, раптом стало страшною реальністю, де гинуть і малі, і старі. Де матері втрачають своїх синів та доньок, а діти – своїх батьків. А ще кожен із нас по-справжньому став розуміти цінність людського життя. Можливо, завдяки тим, хто зараз зі зброєю в руках захищає та відвоює наше право на саме існування. Завдяки кому Україна вистоє та обов'язково переможе. Майже 8 місяців боротьби з військовою агресією, а також прояв неймовірної мужності та героїзму, які демонструють наші воїни ЗСУ, і формують основи справжнього патріотичного виховання молодого покоління. У цьому впевнені співробітники бібліотеки Одеського національного медичного університету. Захисники і захисниці мають стати новими героями для кожного з нас, але особливо для молоді. Їх вчинки, їх бій за Україну, він має бути спрямований і стати основою української ідентичності. Враховуючи все це, співробітниками бібліотеки був створений куток шани та вдячності разом до перемоги, у якої представлені видання, в яких описані український опер за територіальну цінність, за вільну Україну, і також матеріали, присвячені випускникам та співробітникам закладу, які приймають участь у цій війні. Основу кутка становлять видання патріотичного змісту, а також публіцистика, що базується на історичних фактах багатовікової боротьби українського народу за свою ідентичність та волю. Крім того, тут можна ознайомитися з матеріалами, взятими зі сторінок періодичних видань ОНМЕДу, присвячених людям, які наразі захищають Україну в лавах ЗСУ. І багато з них є співробітниками, а також студентами та випускниками Одеського національного медичного університету. Зазначимо, що бібліотека займається і іншими проектами. Так було організовано віртуальні виставки патріотичного змісту «Моїй країні 31» та «Українські козаки-захисники рідної землі». Крім того, проводяться книжкові виставки, які підіймають важливі для ідентифікації української нації теми, такі як, наприклад, Голодомор чи Шевченківські читання, а також, що мають медичну тематику. І така робота проводиться у бібліотеці постійно. Я є ще волонтером, я спілкуюся з хлопцями з ЗСУ, які зараз боронять нашу державу, і я теж планую їх до себе запросити до бібліотеки, зробити якийсь такий вечір, де вони мають змогу розповісти студентам, що таке війна, як це відбувалося. Тобто все це, якось кажуть, з перших вуст. Щоб люди своїм досвідом і метою, щоб цього більше ніколи не сталося. Коли я бачу діток, там от в мене є дитина, у якої мати не стала, і йому всього 4 рочки, а він, коли чує ці вибухи, він каже: летить роки ракета, зараз будуть вбивати. Тобто він вже маленький, ще маленький, а вже він розуміє, що таке війна. Тому дуже це така подія, про яку треба казати, про яку треба розповідати, і не тільки там десь між собою, але і на загал. Герої серед нас. Українці – нація нескорених. Людей, які готові віддати свої життя заради інтересів народу та країни. І саме завдяки їм кожен новий день – наближає Україну до перемоги.